Опыт балканских беженцев может быть полезен украинским переселенцам. Об этом рассказала эксперт-балканист Екатерина Шимкевич. По ее словам, когда Донбасс и Крым вернутся под контроль Украины, переселенцы, решившие вернуться домой, столкнутся с рядом проблем. Это возвращение жилья и земли прежним владельцам, восстановление документов и возобновление работы украинских школ, университетов и других государственных учреждений. Для решения этих вопросов, считают эксперты, в Верховной Раде необходимо принять ряд законов. Необхідно буде назад повертати людям паспорти, необхідно назад повертати україномовні школи. Це має вводитися поступово, а не зламаємо щось старе, а що нове вводити незрозуміло. Необхідно чітко продумати механізми того, як будуть люди повертатися. У всіх там домівки залишились. Необхідно створювати робочі місця. Їх не обов'язково створювати фізично, тобто відкривати якісь там фірми, там ще щось. Людей можна дистанційно забезпечити роботою.